У четвер, 1 червня, у Свято-Успенському храмі міста Мукачева відбувся чин прощання з полеглим героєм Сергієм Сливою. Сергій Андрійович був мужнім і вірним сином свого народу, патріотом та захисником. Сергій Слива народився 29 квітня 1973 року в Сумській області. Йому було лише 50 років. Чоловік був жителем села Ключарки Мукачівської територіальної громади. Після вторгнення Росії в Україну чоловік не зміг сидіти вдома і з 4 березня 2022 року став на захист батьківщини. Загинув, захищаючи нашу українську батьківщину. Прощається від дружини Юлії, від дочки Олени Сім'єві, від тещі Тетяни Сім'єві, від брата Олега Сім'єві, від сестри Тетяни Сім'єві. Захищаючи Україну та всіх нас від ворога, воїн був тяжко поранений. Помер 25 травня 2023 року у військовому госпіталі. Сергій Слива був щирою людиною та мужнім захисником України. Щирі співчуття рідним загиблого. Вічна пам'ять герою.